І знову новини в ефірі «Файного ранку». У Зборівському районі трапилась дорожньо-транспортна пригода. Виклик про це надійшов до чергового швидкої допомоги о 6:20. На високій швидкості зіткнулись дві автівки – «Гольф» і «Міцубіші». Один із автомобілів виїхав на зустрічну смугу. Двоє осіб, водій і пасажир цього автомобіля, загинули до приїзду швидкої, повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Водій іншого автомобіля травмований. Його госпіталізували у Зборівську центральну районну лікарню. Він у важкому стані. У нього струс головного мозку і гематоми. Зараз ви бачите фото з місця події. Їх надала речниця патрульної поліції Оксана Смільська. І сьогодні у зв'язку із ремонтними роботами з 10 до 13 години не буде електропостачання у кількох будинках Тернополя. Зокрема, на проспекті Степана Бандери 65-79. Про це повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. У Тернополі стартує всеукраїнський місячник «Діти на дорозі». Об 11:30 в українському домі «Перемога» першокласники шкіл центральної частини міста подивляться виставу «Пригоди у великому місті». Її підготували педагоги та вихованці Тернопільського центру творчості дітей і юнацтва. Директор цього центру Світлана Миханчук розповіла, що в організації заходу задіяні понад 80 учасників. Після перегляду вистави дітей будуть інструктувати працівники дорожньої поліції. Першокласники масиву «Сонячний» та «Східний» зможуть взяти участь у пригодах у великому місті у понеділок об 11:30 в кінопалаці Довженка. Учні масиву «Дружба» у вівторок у Березолі. Ми проводимо цикл ігрових заходів, де би ми в такій ігровій, казковій формі, казкові герої, герої з мультиків, які знайомі нашим першокласникам, могли розказати нашим школярам про те, як вести себе правильно на дорозі, як дотримуватися правил дорожнього руху, для того, щоб з ними не трапилося біди, як це трапляється з нашими героями в наших ігрових ранках. Тому, власне, і педагоги, і гуртківці Центру творчості кожного року проводять цикл таких заходів для наших школярів по мікрорайонах в місті Тернополі. Для того, щоб підкреслити значимість цього заходу, ми завжди запрошуємо представників дорожньої поліції. Вони завжди з задоволенням приходять, розказують на такому доступному для дітей рівні основні правила, як переходити дорогу, що таке зебра, як дивитися направо, наліво, коли ти переходиш дорогу. Дітки послухають поліції, подивляться виставу, пограються в гру, яка також вчить їх правил дорожнього руху. І після цього виходять на вулицю, вчителі, я думаю, їх ще раз запитають, як діти себе правильно вести, як переходити дорогу. На цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 13:30. До зустрічі!